Чотири ознаки, що вже критично важливо змінити роботу. Перше – фізичне та психічне здоров'я. Це так називаємо професійне вигорання. Коли вже нічого не хочеться, немає радості ні від того, що ти на роботі, ні від того, що ти додому прийшов. Це точно критично вже пора міняти роботу. Стагнація в кар'єрі і втрата можливості кар'єрного росту. Якщо ви бачите, що в цій компанії вам точно не гарантовано росту ні в фінансах, ні в позиції, необхідно змінити роботу, тому що якщо ви довго працюєте на одному місці і не було росту, це теж питання, чому ви там так довго знаходились. Відсутність задоволення від виконаної роботи, відсутність нудьги та безпомічності. Це призведе до того, що у вас буде професійне вигорання, це перша стадія, і обов'язково вже треба замислюватись над пошуком роботи. Так як цей процес, як правило, довготривалий, то починати треба зарані. І четвертий пункт, дуже важливий, вам критично не вистачає фінансів для задуманих планів. Неважливо, там, наскільки вони грандіозні у вас, але якщо ви бачите, що з тим рівнем доходу, який у вас є, ви не реалізуєте свої плани, то треба замислитись про зміну роботи.